США і далі будуть тиснути на Росію, якщо та не припинить агресії проти України, пообіцяв президент Барак Обама, виступаючи на засіданні Генасамблеї ООН. Він звинуватив Москву в розпалюванні конфлікту і заявив, Вашингтон обкладатиме санкціями російську економіку, аж доки тамтешній уряд візьме зворотний курс. Барак Обама також домагатиметься більш активних дій від НАТО. Сполучені Штати готові співпрацювати з Кремлем, якщо той зупинить агресію. Ми готові збільшити ціну, яку платитиме Росія за свою агресію. Нинішнє перемир'я в Україні відкриває можливості для дипломатії та миру. Це той шлях, який виник після закінчення холодної війни і міг сприяти процвітанню російського народу. Якщо нині Росія стане на цей шлях, ми скасуємо наші санкції і привітаємо роль Росії у вирішенні глобальних проблем.